На цьому місці на автошляху Житомир-Чернівці сьогодні перекинувся автобус із дітьми. 17 дітей у супроводі 4 дорослих їхали в автобусі із селища Любар Житомирської області до села Микуличин Івано-Франківської області. За попередніми даними, водій автобуса не впорався з керуванням, розповіла Суспільному начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега. За її словами, перекинутий транспортний засіб прибрали з місця події Хмельницького. Рятувальники. До Старокостянтинівської багатопрофільної лікарні потрапило 6 пасажирів – 52-річна жінка та 5 дітей віком від 9 до 12 років, розповідає директорка лікарні Людмила Гнатюк. З них 2 госпіталізовані до реанімації, жінка в тяжкому стані і дитина середньої важкості. 3 знаходиться в соматичному відділенні, в хірургічному відділенні. В середньому стані важкості надана вся необхідна медична допомога, викликані родичі, в кого є такі родичі, всі лікування узгоджено. А одне амбулаторно надана допомога не потребував стаціонарне лікування, відпущений додому. За її словами, решта травмованих пасажирів були доставлені в Любарську лікарню на Житомирщині. 17 дітей та 4 дорослих їхали автобусом на відпочинок, розповідає начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега. За попередніми даними, одна дитина загинула, також загинула одна жінка, яка супроводжувала цю групу дітей. Наразі на місці події працює слідчо-оперативна група Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Вони оглядають, опитують ймовірних очевидців. І на теперішній момент мені відомо, що низка наших працівників вже виїхала до Любара Житомирської області для встановлення деталей цієї події, а саме перевірки різноманітних дозвільних документів і обставин виїзду дітей на відпочинок. За її словами, за даним фактом, правоохоронці вирішують питання про відкриття кримінального провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб». Кримінальна відповідальність – позбавлення волі від 5 до 10 років. Діана Колесник, Світлана Поробок, Юрій Чорний, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина.